Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Симон Васильович Петлюра є видатною особистістю в історії української держави. Це український державний, військовий та політичний діяч, публіцист, літературний і театральний критик, член Генерального секретаріату Української Центральної Ради на посаді Генерального секретаря з військових справ з червня по грудень 1917-го, політв'язень за часів правління Павла Скоропадського. Один із організаторів та лідерів антигетьманського повстання, по завершенню якого став головним атаманом військ Української Народної Республіки. Другий очільник директорії УНР, а від 12 листопада 1920 року одноосібний правитель країни. На честь сторічного ювілею з дня смерті Петлюри в цьому році НБУ випустив пам'ятну монету номіналом 2 гривні – сторіччя Дня пам'яті Симона Петлюри. І саме про неї буде наш огляд. Тож, з вас підписка на канал, якщо ще не підписані, та починаємо. Період Української Народної Республіки став епохою національного піднесення, державотворчих змін і духовного відродження українського суспільства. Симон Петлюра належить до провідників українського національно-визвольного руху, чиє ім'я стало символом боротьби народу за незалежність і державність на початку ХХ століття. Розпочавши свій політичний шлях як соціал-демократ, Петлюра спочатку пов'язував майбутнє України з ідеями міжнародного соціалізму та класової боротьби. Однак події революційної доби привели його до усвідомлення першочергової необхідності української державної незалежності. У хаосі визвольних змагань він, як очільник директорії УНР, доклав значних зусиль до розбудови українських державних інституцій, створення національного війська та утвердження України як суб'єкта міжнародної політики. У складних умовах воєнного протистояння та зовнішнього тиску послідовно відстоював права українців на незалежне життя. Симон Петлюра був не лише військовим і політиком, а й активним учасником українського культурного життя, журналістом, публіцистом, літературним і театральним критиком. Він вірив, що культура є серцем національної свідомості. Ще змалку, за спогадами сучасників, Петлюра мав хист до мистецтва, театру та письменництва, а також гарний голос і любив співати. У 1919 році співпраця Симона Петлюри та Олександра Кошиця стала одним із найуспішніших прикладів української культурної дипломатії, що увійшла в історію як культурний десант або музична армія УНР. Саме за його ініціативи в січні 1919 року було створено Українську республіканську капелу, яка здійснила грандіозне 5-річне турне країнами світу. Пам'ятна монета присвячена видатному державному, військовому та політичному діячеві, голові директорії Української Народної Республіки та головному атаману військ УНР Симону Петлюрі, чиє ім'я стало символом боротьби українського народу за незалежність і державність на початку ХХ століття. На аверсі монети в центрі на дзеркальному тлі зображено стилізований портрет Симона Петлюри. Зліва елемент нашивки з його френча у вигляді гілки. Праворуч від портрета розміщено малий державний герб України. Напис «Україна», номінал 2 з графічним символом гривні, рік карбування – 2026 та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. На реверсі монети відтворено художню композицію з елементами символіки УНР. У центрі розміщено тризуб, зображення нарукавного знака зразка 1919 року. По колу напис «Сторіччя Дня пам'яті Симона Петлюри» та вінок з грамоти Симона Петлюри з написом УНР. Саме Симон Петлюра запровадив використання в армії УНР нарукавних знаків у вигляді тризуба. Номінал монети 2 гривні, матеріал карбування Нейзільбер, маса монети 12,8 грами, діаметр 31 мм, гурт рифлений. Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated. Тираж випуску до 50 тисяч штук оголошений та 30 тисяч штук фактичний. 26 травня 2026 року НБУ реалізовували монету
за ціною 204 гривні. Після вимушеної еміграції Петлюра продовжував політичну та інформаційну діяльність в інтересах України. 25 травня 1926 року близько 14 години він загинув у Парижі від кулі більшовицького агента. Чи ми своєю боротьбою здобули для України щонебудь? Так, наша боротьба в історії українського народу буде записана золотими буквами. Ми виступили на арену історії тоді, коли весь світ не знав, що таке Україна. Ніхто не хотів її визнати як самостійну державу. Ніхто не вважав нашого народу за окрему націю. Єдина боротьбою упертою та безкомпромісною ми показали світу, що Україна є, що її народ живе і бореться за своє право, за свою свободу і державну незалежність. Ці безсмертні і водночас пророчі слова наголосив Симон Петлюра на нараді директорії в Староконстянтинові 26 листопада 1919 року. Пам'ять про Петлюру має велике значення для самоідентичності нації, і ця монета вчергове це підкреслює. Стосовно дизайну монети, у мене немає ніяких нарікань до НБУ. А як вона вам? Пишіть про це в коментарях та про те, чи купували ви новинку для своєї колекції. Мені буде цікаво почути вашу думку. Не забувайте ставити вподобайку під оглядом, якщо було цікаво, та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі!